Кабінет міністрів України цього року показав непогану роботу. А найкраще, на думку аналітиків, працювали міністр освіти Лілія Гриневич та міністр юстиції Павло Петренко. За версією опитаних, головний успіх політиків в реформах та ініціативності. Міністр образування Лілія Гриневич і міністр юстиції Павел Петренко. Ну, тут, мені кажеться, очевидним, почему они получили, что Гриневич провела масштабную реформу по образованию, которая есть, конечно же, там определенные проблемы, например, с небольшими техникумами в ПТУ, в райцентрах, которые после передачи в ведение местным советам, просто у местных советов нету денег в некоторых регионах, и они закрываются, но в целом образовательный процесс стал прозрачнее. Павел Петренко стал отличником, потому что тоже тут достаточно много реформировали Мінюст. Не дотягнули до гарних відзнак, на думку аналітиків, Державна фіскальна служба та Національна комісія з питань енергетики та комунальних послуг. Ну, результати вже второй год одинакові, що правительство Гройсмана в середньому получає 7 балів по 12-бальній шкалі, тобто це такая что-то среднее между четверкой с минусами, тройкой с плюсом, что, в принципе, на мой взгляд, говорит о том, что особо ничего не разваливается из того, в чем они приняли страну. В інших міністрів показники також хороші, про що свідчить тверда загальна сімка в 12-бальному рейтингу. Голова уряду Володимир Гройсман цього року відзначився пенсійною та медичною реформами.